Чорному морі поменшало окупантів. Швидкісний катер «Мангуст» зробив свій останній стрибок на дно. У Києві може поменшати станції метро. Аудитори попереджають про катастрофу. КМДА називає це лякалками. У Європі побільшало українок. І, на щастя, я не про біженок, а про двох співачок, які вже завтра мають запалювати зі сцени Євробачення. Отже, це топ-теми дня і все те, що ви могли пропустити. Це проект «Рекап.Про». Мене звати Андрій Булгаров. Ми розпочинаємо. Ну що ж, сьогодні Україна вшановує своїх воїнів, піхотинців, тих, хто першими зустрічає ворога на полі бою. Тих, хто стоїть на передовій, захищаючи кожен клаптик рідної землі. Вони – опора нашої оборони, незламний мур на шляху ворожої навали. Їхні серця сповнені відвагою, їхні руки міцно тримають зброю. Їхні очі бачили пекло війни, але не втратили віри у перемогу. Вони – герої, які щодня пишуть нові сторінки історії української звитяги. Сьогодні ми дякуємо кожному піхотинцю за його службу, за його характер та його щоденний подвиг. Нехай кожен ваш крок буде кроком до перемоги. Володимир Зеленський привітав українських піхотинців, зазначивши, що вони виконують найскладніші завдання на фронті, знищують окупантів попри все і здобувають захист для нашої держави та людей. До привітань долучився і головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський. Подякував нашим воїнам за стійкість та зразкове виконання військового обов'язку. Зазначив, що наші піхотинці мужньо тримають рубежі і роблять це щоденно. Привітати побратимів із піхотних військ вирішили і наші морські сили. І затопили швидкісний катер окупантів «Мангуст» біля берегів тимчасово окупованого українського півострова. Про кримську спецоперацію розповіли в головному управлінні нашої розвідки. Посудину потопили за допомогою морського дрону «Магура V-5». Тепер вона лежить на дні бухти Вузька в Євпаторійському районі. Розвідники зауважили, що росіяни стали ховати свої великі кораблі далі від кримського узбережжя. Але бойова робота не припиняється, адже в українських територіальних водах є ворожі швидкісні маневрові військові судна. Окупанти досі не зрозуміли, що в Чорному морі їм не раді. Тут панують українські захисники, які перетворюють російські кораблі на підводні експонати. І нагадаю, що за допомогою таких самих дронів раніше вже відправили на брух такі кораблі, як «Цезар Куніков», «Івановець», «Сергій Котов», «Акула» та «Серн», а також пошкодили «Іван Хурс». Щоб таких влучань стало ще більше, у Києві створюють штучну водойму для тренування на морських дронах. Чекаєте? Ні, це просто знову одну із вулиць столиці затопило через прорив підземних комунікацій. Напередодні на річку перетворилася вулиця Олекси Тихого. Цікаво, що ця вулиця на Шулявці тоне вже не вперше цього року. Минулого разу таке було наприкінці січня. Ну і якщо відремонтувати трубу столичних комунальників зазвичай не займає більше доби, то з метрополітеном ситуація складніша. Держаудитслужба ще рік тому попередила київську владу про можливу аварію на станції метро «Поштова площа». За цей час необхідні заходи так і не були проведені. Водночас стан об'єкту постійно погіршується, а експлуатувати його і далі без консервації чи добудови вкрай небезпечно. Під загрозою руйнації опинився майже весь вузол станції, кажуть аудитори. У КМДА, в свою чергу, це заперечують, мовляв, на поштовій не виявили. І так називають такі повідомлення маніпуляціями, щоб посіяти паніку. Нагадаю, минулої зими не було виявлено проблем і на станції метро «Деміївська». Звісно ж, на ці небезпечні ситуації відреагував і мер Києва Віталій Кличко. Він повідомив, що на центральних площах Парижа встановили фан-зони для тих, хто захоче подивитися прямі трансляції Олімпійських ігор. Париж активно готується до
Олімпійських ігор. І в центральних локаціях міста змонтували отакі конструкції тимчасових стадіонів. Мер Парижа Ан Ідальго, яка виступає проти участі російських і білоруських спортсменів, збирається влаштувати в мерії окремий прийом для шанування і підтримки української збірної. Дякуємо Парижу за підтримку. Звісно, ми теж дякуємо Парижу за підтримку, але щось я не пам'ятаю заяв Еммануеля Макрона про те, що до Києва відправляють паризьких комунальників, щоб ті полагодили іржаві труби нашої столиці. Проте всі ми пам'ятаємо заяву французького лідера про те, що він не виключає відправлення в Україну свого війська для участі в війні проти російських окупантів. Дійшла ця заява і до російського президента-замінника Дмитра Медведєва. І хоча рішення про натовські війська в Україну наразі немає, запасний, так би мовити, глава РФ вже розродився новими погрозами. У своєму телеграмі він намагався налякати західних лідерів світовою катастрофою. Мовляв, якщо їхні війська зайдуть в Україну, Росії доведеться відповідати. А щоб додати своїм словам переконливості, голова Радбезу Рефії нагадав, що їхній генштаб починає готуватися до навчань нестратегічних ядерних сил. Як певне ви пам'ятаєте, роль вісника апокаліпсису кишеньковий політик Кремля взяв на себе ще від початку повномасштабного вторгнення. Щойно його руки припиняють труситися від кількості вжитого алкоголю, Медведєв погрожує Заходу і Україні застосуванням ядерної зброї або прогнозує третю світову війну. Ну а тим часом у російському місті Барнаул вже почали готувати власну відповідь Заходу. Місцеві ентузіасти вирішили із особливим розмахом відсвяткувати Ніч музеїв і не обмежуватися нудними екскурсіями та лекціями, а влаштувати справжній шабаш. Головна зірка програми – привид Іосипа Сталіна, якого планують викликати просто з пекла за допомогою спіритичного сеансу. Про таку програму на повному серйозі повідомляють російські пропагандистські ЗМІ. Якщо ж у барнаульців справді вийде, можемо тільки уявити, як здивується привид-диктатор. Ну, по-перше, тому що за 70 років після його смерті на Росії нічого не змінилося, а по-друге, чому, власне, некроманти в музеї, а не в ГУЛАГі? Хоча ні, дещо за цей час таки змінилося. Раніше ми розповідали, що через роботу українських безпілотників росіяни ризикують лишитися без палива. І навіть припинили його експортувати, щоб цього уникнути. І от несподівано уряд держави-терористки вирішив заборонити також продавати за кордон і цукор. Чому це несподівано? Бо ж головне управління української розвідки ще жодного разу не звітувало про влучання у РФ-івські цукроварні. Обмеження триватимуть до кінця літа. За цей час росіяни зможуть насолодитися життям, а потім, ну, воно стане гірким. Проте повернімося до відправлення військ союзників в Україну. Північно-Атлантичний альянс визначив червоні лінії, перетнувши які Ерефія втягне НАТО у війну. Італійське видання «Републіка» пише, що військово-політичний блок може задіяти 100-тисячний військовий контингент, якщо у війну проти України втрутиться третя сторона, передусім Білорусь, прямо чи опосередковано. Друга червона лінія – військова провокація проти країн Балтії, Польщі чи цілеспрямований напад на Молдову. У виданні заявляють, йдеться не про обов'язково про вторгнення в якусь із держав. Мовляв, НАТО не толеруватиме будь-яку агресію. Ну і як тут не згадати про тих, хто вже опосередковано втручається у війну, постачаючи Росії товари подвійного призначення. Глава Китаю Сі Цзіньпін в Парижі. Для нього це перший з 2019 року візит до Європи. Раніше європейські ЗМІ повідомляли про плани французького лідера Еммануеля Макрона тиснути на свого китайського колегу, аби Сі Цзіньпін припинив підтримку китайською економікою, зброєвою промисловості РФ. Також Сі планує відвідати дві країни, уряди яких за останній час видали чи не найбільше проросійських заяв. Це Сербія та Угорщина. Ми це, звичайно, не говоримо, що глава Китаю побудував свій маршрут, спираючись саме на проросійську владу. Лише констатуємо факти.
Припустимо, що Вучич чи Орбан тиснути на Сі Цзіньпіна не будуть. Нам залишається сподіватися, що європейська дипломатія працюватиме трохи ефективніше за одну із співробітниць Одеської патрульної поліції. Напередодні вона необачно поскаржилася в інтернеті, що її змусили працювати на Великодні свята в церкві. Ось як вона аргументувала свою відсутність мотивації. В общем, хихоньки-хахоньки. А мне не хихоньки, не хахоньки. Мне тут церковь охраняет. Там силы человек 30. Ну прилетит туда решил. Ничего страшного. Ну это ж не минус 100 человек. Это всего лишь минус 30. Лол, чел. Не дивно, що на таку заяву патрульно-оперативно реагувало керівництво. Заявило, що поведінка її є неприйнятною та ганьбить роботу правоохоронця. Нині співробітницю від виконання обов'язків відсторонено. Ініційовано проведення службового розслідування, за результатами якого поліцейську буде звільнено. А ми хочемо звернутися до дівчини її ж мовою. Звільнена? Ну, що ж, нічого страшного. Це ж не засуджена за халатне виконання обов'язків, а лише звільнена. Лол, чел. І ще нещодавно вся країна носила футболки з написом «Доброго вечора, ми з України». Тепер ця мода минула. І полиці інтернет-магазинів наповнила нова продукція для таких, для так званих ухилянтів. Молодь намагається іронізувати з теми, яку жваво просуває російська пропаганда. Хоча, з іншого боку, люди, які носять таку футболку з написом «Ухилянт», сміливіше, ніж здаються. Так, вони бояться піти оновити дані в ТЦК, проте їх не лякає зневага оточуючих. Реагують на нову тилову моду і військові. В соцмережах пишуть, справжні проблеми можуть початися, коли чоловіків у таких футболках побачать ветерани або військові, які повертатимуться додому. Ну і, до речі, як насправді мають одягатися порушники, показав наряд Державної прикордонної служби. Тож, модники і ухилянти, ось як ви маєте насправді виглядати. Прізвище, ім'я по батькові. Що робиш в прикордонній смузі? Хотів перетнути незаконно кордон. Що з руками? Подерга рука при проходженні шляху. Та й таке. А от наступний герой, про якого ми розкажемо, не ухилянт, а просто спраглий до нових пригод. На Дніпропетровщині декілька днів розшукували песика Боню із Олексіївки. Він самостійно сів в електричку та поїхав собі у Нікополь. Допис про те, що Боня зник, його господарі опублікували в Фейсбук. Знайшли собаку аж за 14 кілометрів від дому. Назад мандрівник вже повертався автомобілем. Ну, а можливо, Боня хотів рушити не до Нікополя, а до шведського Мальме, бо вже завтра в місті відбудеться перший півфінал пісенного конкурсу Євробачення. На сцену вийдуть представники 15 країн, зокрема, український дует Джері Хейл та Альона Альона з піснею «Тереза Марія». Вони виступлять під номером 5. Конкурс розпочнеться у 22-й годині за київським часом. А напередодні ж наші співачки вже здобули одну перемогу за кулісами Євробачення. Ось яке відео оприлюднили наші конкурсантки в Інстаграм. This is Egg Eurovision. Yes. One of us can win. Okay. Welcome to Egg Eurovision. One, two, three. Please, I'm in. I'm in. I know. Well, potentially. I broke you. На цьому залишається лише побажати успіхів нашим співачкам і завтра. Ось такими були топ-теми дня. Це проект РКПРО. Побачимось.